Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогоднішній день, як і кожен день цієї війни, почався з результатів наших захисників неба. За минулу ніч вдалося збити 10 шахедів з 10 застосованих росіянами. Я дякую усім нашим воїнам мобільних вогневих груп та усім іншим оборонцям неба. Загалом за тиждень російські терористи використали проти України вже майже 130 шахедів. На щастя, більшість з них нам вдалося збити. Також були застосовані більш ніж 80 російських ракет та майже 700 керованих авіабомб. На жаль, з цим значно складніше. І це тільки один тиждень. Сьогодні знов ракети та дрони Дніпро і Нікополь, Покровськ та інші міста Донеччини, Харківщина, Херсонщина, Сумщина. Є поранені, є, на жаль, загиблі. Мої співчуття усім, хто втратив рідних. Росія використовує кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, щоб завдати значної шкоди. На жаль, допомога Україні досі обмежена, а російська держава досі має доступ до критичних компонентів, які необхідні для виробництва ракет і дронів. В кожній ракеті, що завдає ударів по Україні, щонайменше десятки компонентів – електроніки, чіпів, які постачаються від компаній з інших країн та завозяться через територію сусідів Росії. У шахедах також компоненти вироблені у вільному світі. Все це має бути припинено і може бути припинено. І потурання терору, і змога терористів шукати собі спільників по світу. І сам російський терор, всі його прояви. Сучасна авіація доводить свою ефективність, сучасні системи ППО здатні давати захист життю. Зараз на Близькому Сході це було продемонстровано, коли авіація і ППО збивали іранські ракети та шахеди, які були спрямовані проти Ізраїлю. Увесь світ бачить, що таке справжній захист. Бачить, що це можливо. І весь світ побачив, що Ізраїль в цьому захисті був не наодинці. Загрозу у небі знищували і союзники. І коли Україна говорить союзникам, що єдність дає найкращий захист, ефективність цього вони вже самі добре знають і забезпечують. І коли Україна каже, що союзникам не можна заплющувати очі на російські ракети і дрони, це означає, що треба діяти. І діяти сильно. Не риторикою захищається небо. Не думками обмежується виробництво ракет і дронів для терору. І те, що санкції проти Росії все ще обходять, і те, що ми в Україні місяцями чекаємо на життєво важливий пакет підтримки, те, що ми досі очікуємо голосування в Конгресі, свідчить про те, що так само місяцями наростає самовпевненість терористів. Не можна більше втрачати час. Потрібно реально захищати життя всюди, де є йому терористична загроза. Потрібно робити все, щоб зло та війни не розповзалися світом ані в Європі, ані на Близькому Сході, ані будь-де іще. Я дякую усім, хто це розуміє. Кожен, хто може дати захист життю, повинен це робити. Кожен, хто може обмежити потенціал терору, повинен це робити. І Україна, і Близький Схід, і всі інші частини світу однаково заслуговують на справедливий та надійний мир. Ще одне – фронт. Ситуація на фронті у час такої гарячої війни завжди складна. Але цими днями, особливо на донецьких напрямках, важче. І я дякую кожній бригаді, кожному солдату і командиру, які роблять все, щоб захистити наші позиції, та які знищують окупанти. За цей тиждень особливо заслуговують на вдячність 58-ма окрема мотопіхотна бригада, 68-ма окрема єгерська бригада, 148-ма окрема артилерійська бригада ДШВ. Її воїни незмінно ефективно діють. І на тижні був день бригади у 148-ї. Я вітаю вас, хлопці. Я дякую вам. Дякую також 55-й окремій артилерійській бригаді «Запорізька Січ». Молодці. Варто відзначити і воїнів ГУР, підрозділи «Кракен» і «Артан» та 9-й департамент ГУР. Пишаюся вами. Слава кожному і кожній, хто робить все, щоб Україна захистила себе від російського терору. Слава усім, хто робить нашу державу міцніше. Всім у світі, хто допомагає.
Я дякую. Слава Україні!